За цим столом зібралися очільники міст Хмельниччини. Скаржаться на недосконалість реформ. Кажуть, соціальні стандарти підвищили, а державні медичні та освітні субвенції лишилися на тому ж рівні. В цілому, додаткове навантаження на бюджет міста Старокостянтинів у 2016 році складає 28 935 тисяч гривень. Як місцевий бюджет має розвиватися, як територіальну громаду утримувати, що ремонтувати, як школи підготувати, як підготувати до осінньо-зимового періоду? Поки у Києві з гордістю заявляють, грошей у регіонах стало більше, на місцях стверджують прямо протилежне. Тепер на плечі територіальних громад лягли і утримання доріг та закладів профтехосвіти, і пільгове перевезення ветеранів праці, пенсіонерів та інвалідів. Чорнобильці, я думаю, тут нема питань, атошники і ветерани Великої Вітчизняної війни. Їх там лишилося, ну, неприрівняні, а реальні ветерани, їх дуже мало лишилось. От ці три категорії, можливо, залишити якусь частину, як через пільги, там, чи якусь монетизувати їм. Отож, з рогу достатку вже стільки не сиплеться. Надії, які покладали на акцизні збори, не виправдалися. Частину коштів з'їла інфляція. Крім того, деякі райцентри Хмельниччини опинилися перед сумною перспективою. За енергоносії платити нема чим. На сьогоднішній день в мене от субсидії не приймаються, облгазом не приймаються. Це в нас 45 мільйонів, які є, а вони не приймаються. Абсолютно відмовилися. Не проплатили наперед кошти. Повно, все, газу нема, ліміт газу нема. То добре, що ми зараз перейшли на ці альтернативні котли і з 20 числа запустимо, бо в нас щепа буде, не треба буде того ліміта. То це один вихід, а в інших містах як бути? Утім, у суворих умовах децентралізації таки доведеться навчитися економії. Наприклад, у місті над Смотричем планують об'єднати районну та міську лікарні, а у Шепетівці – оптимізувати штатний розпис у місцевих закладах профтехосвіти. Світлана Русіна, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.